Відсьогодні всі школи Дніпра на карантині. Тепер в учнів завдання через інтернет, дистанційне навчання та цифрові посібники. Нас закрили на карантин на 3 тижні, і наша школа відкриється аж 3 апреля. Стосується це не лише шкіл. Дитсадки, профтехучилища, коледжі та виші теж на карантині. Ось так пустинно в коридорах ДНУ. Тільки студенти не на канікулах. Через карантин перейшли на онлайн-навчання. У такому режимі навчатимуться до початку квітня. Сьогодні ми маємо припинити очне заняття і оголосити карантин, тобто заборонено відвідування навчальних наших корпусів з здобувачами вищої освіти, слухачами всіх курсів, підвищення кваліфікації, таке інше. Обмеження через карантин позначиться і на різних сферах бізнесу. Найпершими відчуються ресторани і кав'ярні. Хоча вони й не зачиняються, спад відвідувачів очікують. А у Дніпровській торгово-промисловій палаті не виключають і перебоїв з поставками експорту та імпорту. Перші сигнали від наших західних колег із країн Західної Європи, що вони вже готові розглядати прецеденти по взаємодействию со своими компаниями, как форс-мажорное обстоятельство. То есть, что это такое? Это влечет за собой, понятно, затраты одной из сторон, а может, и, скорее всего, двух сразу сторон. Естественно, по определенным обязательствам они не смогут компенсировать договорные контрактные обязательства. Карантин тільки-но оголосили, а в супермаркетах уже порожні полиці. Зі швидкістю зникають крупи, цукор, макарони, антисептичні засоби та серветки. Ну, продукти на пару неділік закупити. Предмети гігієни, там, салфетки, все. Ну, лікарства якісь, температури, там, щоб були, маски я вже купила давним-давно. Торгівельні центри скасовують масові заходи. Разом з тим дбають про безпеку відвідувачів та застосовують необхідні міри. Установили при ліфтових холах диспенсери з дезінфіціруючим средством. Розмістили на входній групі плакат, який інформує о самому коронавірусі, о мірах його предотвращення, як себе потрібно вести в общественних місцях. Ми обрабатуємо в ліфтах, допустим, кнопки всі ліфтові обрабатуємо, ручки бутиків всі. Через карантин транспортного колапсу не сталося. Громадський транспорт працює в штатному режимі, проте його продовжують дезінфікувати. Автобуси та маршрутки проходять додаткову санобробку за допомогою антисептиків. В даний момент ці обробки мають характер таких превентивних мір. Перед випуском подвіжного составу на лінію з утра йде дезинфекция салона, а межрейсовое время, то есть на тупиках, мы рекомендуем всем водителям открывать все двери, форточки для того, чтобы производилось проветривание. Карантин триватиме по 3 квітня. Такий дедлайн установив український уряд. Проте не виключається, що термін можуть змінити в залежності від епідеміологічної ситуації в країні. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».